Наші, наша нарада, така круглий стіл можна її назвати, да? Він покликаний, ми запросили вас до діалогу для того, щоб почути ті нагальні проблеми, які у вас є, за вказівку президента України, за розпорядженням прем'єр-міністра. І для того, для нас це важливо, щоб ті питання, які у вас існують на сьогоднішній день, щоб ми їх почули, ми їх оперативно з вами вирішували. Ми знаємо питання і проблеми щодо отримання житла. Ми знаємо, напевно, кожну сім'ю, яка має потребу у поліпшенні своїх житлових умов. І ми над цим працюємо. Сьогодні була нарада у нас із потенційними інвесторами та забудовниками для того, щоб виробити, окрім тих програм, які у нас є, які у нас фінансуються і обласною радою, та спільно із відповідними містами нашими, іншими органами місцевого самоврядування, поряд із відповідними державними програмами, для того, щоб ми це питання пришвидшили. Значить, ми розробляли певні проєкти, конструктиви, да, щодо співпраці, і певні напрацювання вже є. Ми будемо створювати робочу групу, куди запрошуємо представників ваших організацій, для того, щоб дійсно конструктивно, бо без вашої зворотньої такої думки ми це зробити не зможемо. Ми і зараз сьогодні обговорювали питання житлово-будівельних кооперативів, які, власне кажучи, мають, да, змогу отримувати ці земельні ділянки напряму без аукціонів. Тому ми зараз будемо пропонувати вам їх створювати для того, щоб отримувати під забудову такі земельні ділянки і разом із інвесторами, забудовниками вирішувати ці питання, ці проблеми.